Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках, щоденно звільняючи українські землі. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Керівництво країни продовжує готувати українську доктрину, ґрунтовний текст, основу для трансформації нашої держави. Про це зазначив президент України Володимир Зеленський в своєму черговому зверненні. Україна обов'язково має реалізувати свій історичний шанс на розвиток, який був здобутий сміливістю усього нашого народу. Готуються ще більше оборонних пакетів для українських воїнів та більше захисних систем для всього українського суспільства, зокрема систем протиповітряної оборони. Володимир Зеленський також мав результативну розмову з представниками військового керівництва Великої Британії та з представником Вселенського православного патріархату митрополитом Еммануїлом. Наша країна – один із історичних центрів християнства, так і буде надалі. Українці змогли побудувати особливий формат релігійних відносин в своєму домі. В нашій країні діє Рада церков та релігійних організацій, яка гарантує, що всі спільноти поважаються, всі спільноти можуть донести свою думку державі, всі спільноти можуть брати участь у вирішенні суспільно важливих питань. Держава ніколи не допустить, щоб будь-яку з українських релігійних спільнот могла використовувати держава-агресор. Оголошено тимчасові коридори для торгівельних суден, що прямують до або з чорноморських портів України, повідомляє служба зв'язків з громадськістю Військово-морських сил Збройних сил України. У ВМС зауважують, що ці маршрути раніше вже були запропоновані Україною у зверненні до Міжнародної морської організації, яка визнала право України на вільне торгівельне судноплавство, яке гарантовано міжнародним морським правом. Українські військові додають, що ці маршрути насамперед використовуватимуть для виходу цивільних суден, що перебувають в українських портах Чорноморськ, Одеса та Південний, ще з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. До проходу маршрутами допускатимуться судна, власники, капітани яких офіційно підтверджують готовність до плавання в поточних умовах. Нагадаємо, що останнє судно з українським продовольством вийшло з порту Одеса 16 липня. Після виходу Росії з зернової угоди держава-агресор атакувала портову зернову інфраструктуру з метою припинити доступ українського продовольства на світові ринки. Світові лідери, в тому числі країн Африки, закликали Росії припинити шантаж продовольством та не перешкоджати українському агроекспорту. Міжнародна морська організація закликала Росію дотримуватися міжнародних конвенцій та припинити загрозу торгівельному судноплавству в Чорному морі. Спостерігаючи за їхньою роботою, вкотре переконуєшся у правдивості вислову «Артилерія – це бог війни». Українські гармаші на південному напрямку вкотре результативно вразили живу силу і техніку ворога. Нашим кореспондентам пощастило побачити, як відбувалося це влучне ураження. Гармата! Постріл! Це одна з мобільних позицій наших гармашів на південному напрямку. Цілодобово військовослужбовці працюють над звільненням тимчасово зайнятої української території, методично знищуючи техніку і живу силу ворога. Роботи в нас вистачає, кажуть посміхаючись артилеристи. Проте вона їм в радість, бо чим більше роботи, тим вагоміші результати. Дуже був інтенсивний бій. Нам сказали, що ми дуже багато положили орків. І ми раді цьому. Така активність збільшує активність ворога, тож артилерійських дуелей не бракує. Вагому роль у збереженні життів наших гармашів відіграє водій розрахунку. Максим на війні від моменту повномасштабного вторгнення. Раніше був в артилерійській обслузі, останні кілька місяців – водій. І зі своїми обов'язками справляється на відмінно. Навіть влучення ворожого граду його не зупинило у досягненні головної мети. Іначе у нас немає вибору. Нам треба виганяти ворога ж. То, що ховатися там десь в холодочку, сісти, сидіти, а так. Треба ще побільше вигнати його. Виженемо обов'язково, кажуть гармаші, готуючи новий і, переконані, результативний постріл. Постріл! Авіаційний комплекс «Фурія» розроблено у 2014 році. З цього ж року він активно застосовується при веденні розвідки і коригуванні вогню артилерії. БПЛА «Фурія» – один із засобів технічного забезпечення української армії.
Цей апарат, без якого виявити ворожі цілі та коригувати вогонь артилерії, було б завданням не з легких. Мої основні обов'язки полягають у запуску, у роботі з цільовим навантаженням, з камерою, знаходження цілей, коригування артилерії за допомогою камери. Бути оператором безпілотного апарату не так вже й легко. На Максима покладається багато задач, які потрібно проаналізувати і прийняти рішення, від яких буде залежати найголовніше – враження ворожих цілей. Це продумувати на кілька кроків вперед все, що може произойти, запобігати максимально всім проблемам, які можуть произойти під час польоту, під час тої ж роботи при пошуку ворожих позицій чи артилерії, треба розуміти, де треба шукати, як вони можуть маскувати, під який час дня треба дивитись, тому що там по-різному може тінь та швадити. Ворог завжди, як і ми, не спить, тому треба бути завжди бачним і начеку. Андрій також є оператором «Фурії», але в нього дещо інші обов'язки. Завдяки відмінному знанню властивостей безпілотника розуміє, як правильно розраховувати його дії. По-перше, це обслуговування комплексу БПАК, підтримання його в робочому належному стані, пошук та коригування цілей ворога. У нас пріоритетні цілі – це засоби РЕП, також машини РСЗВ, гармати ворожі та скупчення ворога, живої сили. Є успіхи. Знаходимо, відпрацьовуємо як у піхоті, так і знаходимо ворожі пушки. Просуваємось потрошки. У роботі з безпілотником є певні моменти, які впливають на відпрацювання бойових задач. Саме через погодні умови не завжди вдається виконати політ, але при нагоді хлопці відразу ж відпрацьовують по позиціях ворога належним чином. Погодні умови нам не дозволяють зараз повноцінно працювати, але коли є можливість, в основному знаходимо і відпрацьовуємо по цілі. Особисто ми обслужили десь 60 пострілів нашої артилерії. У кожного українського захисника свої особливості при виконанні поставлених задач, і інколи зовсім не з легких. Але в них така потужна мотивація, одна на всіх, в яку вони та весь український народ так щиро вірять. Моя мотивація – це мій дім. Я захищаю свій дім, своїх рідних. Я знаю те, що якщо я тут, то вони можуть собі більш-менш спокійно жити. І знаю, що роблю все для заради їх безпеки. На ногах стоїмо, справляємось. Мотивація така ж, як у всіх, захист своєї домівки, своєї родини. Ну, скажімо так, на своїх ногах вони з нашої землі не підуть. Повітряна розвідка та коригування вогню артилерії – головна задача БПЛА «Фурія». Ці можливості полегшують завдання нашим оборонцям і дають змогу нищити окупанта на відстані раз і назавжди. Днями в Україні відзначався День військ зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. На сьогодні оперативна обстановка змінюється дуже швидко, тож якісний та стабільний зв'язок між підрозділами – це запорука вдалого виконання бойових завдань. Вони тягнуть кілометри дротів, крутять антени, виставляють камери і завжди мають в голові складні схеми комунікації. Все це про військових зв'язківців. Забезпечити зв'язок, підтримувати його справність. Саме головне – це, щоб нас не виявили, бо ми – це перша чергова ціль, яку хоче вражити ворог. Бо армія без зв'язку – не армія. За час повномасштабної війни неодноразово говорилося про необхідність маскувальних сіток, які зв'язківці активно використовують на фронті. Навчаємо, щоб швидше можна було приїжджати, розгортатись. Тобто, щоб якщо у нас буде срочна, як так сказати, команда, виїхати на рубіж, розвернутись, там, де треба забезпечити зв'язок підрозділом. Коли приїжджає техніка, відбувається доповідь про те, що ми прибули, потім відразу маскування, охорона, оборона. Систематично військові зв'язківці тренуються. У більшості – великий досвід роботи в районі ведення бойових дій. Тож вони діляться власними знаннями з новими членами екіпажів. Один із найголовніших факторів є швидкість розгортання, швидкість настройки і передачі даних. Хотілося б привітати весь особовий склад зв'язківців з цим днем, з Днем зв'язку Збройних сил України. Тому що без нас, без зв'язківців, немає ні управління, ні бойової злагодженості в підрозділах. 8 серпня в Україні відзначають День військ зв'язку та кібербезпеки Збройних сил.
І ми, військові журналісти, від щирого серця приєднуємося до привітань. У кожного українського захисника свій шлях і своя історія. Після повномасштабного вторгнення величезна кількість громадян України зробили вибір, який спонукав взяти зброю в руки і обороняти свій дім і свою державу. Юрій не міг стояти осторонь, адже досвід у захисті українських кордонів чоловік вже мав. Нині він у складі 124-ї окремої бригади територіальної оборони продовжує захищати Україну від російських загарбників. Юрій з тих українських захисників, які в перший день повномасштабного вторгнення російських військ на українські землі, пішли до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, щоб стати на захист рідної батьківщини. Агресивні дії сусідів спонукали лише до одного – боронити свою країну. Тим паче, що бойовий досвід у Юрія вже був. Ну, як же не йти? Я учасник АТО, 14-17 рік. І коли позвонила тітка, сказала, почалась війна, ми зразу зібралися. І зараз поїхали в місто, і зараз в військкомат пішов. Захищаючи Україну, Юрій отримав бойове поранення. Та здаватись не збирається. Налаштований тільки на перемогу. Прилетіла міна, чи Бог його знає, що воно прилетіло. Але поранення отримав я і товариш. Звичайно, хочеться до своїх хлопців повернутися, тому що разом будемо добиватись перемоги нашої. Юрій разом з побратимами мислять позитивно, дружньо підтримують один одного. Звісно, хочеться до рідного дому, але ненависть до ворога і бажання перемоги над ним надихають хлопців та надають сили у боротьбі. Яке отношення до ворога, скажімо так? Ворог є ворог. Ну, додому всім хочеться, але дійти до перемоги, потім додому вже. Поки триває війна, наші герої захищають нас на полі бою, а після перемоги кожен з них буде займатися своєю справою. Юрій мріє робити добрі справи для людей у своєму місті. Після війни буду займатися політикою. Головне щось добитися для людей. Ми бажаємо Юрію та всім нашим героям-оборонцям сили та витримки, повернутися додому живими і, звичайно ж, з перемогою, до якої кожен з них так впевнено наближає нашу Україну. Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!